Хмельничанка Ксенія Малюкова – дослідниця та збирачка старовинного українського вбрання. Її колекція налічує 130 національних строїв з різних регіонів України – кінця 19-го, початку 20-го століття. Ксенія наразі проживає з родиною у Києві. Відеозв'язком зі столиці розповідає. До кожного строя зібраний головний убір, намисти такі, як носилися саме до того строя, і обов'язкове взуття. І це окрема історія до кожного костюму, бо за кожним костюмом, за кожним строєм стоїть якась історія якоїсь людини. 6 років тому Ксенія започаткувала проєкт «Нація». Розповідає, усе почалося з фотосесії однієї моделі у старовинному українському строї. Згодом це вже було 10 моделей, далі більше. Проєкт почався з звичайної фотосесії, з звичайним фотографом і Тетяною Гурковською. Ми постійно хочемо більшого, більше розгортати Україну, більше розгортати райони, показувати окремі села. На сьогоднішній день в проєкті біля 600 фотографій вже відзнято. Ну, то, що ми залишили, то, що ми показуємо людям. На показах та фотосесіях демонструють старовинне вбрання наших прабабусь та дідусів українські актори. Проєкт «Нація» бере участь у благодійних заходах. Зокрема, нові сміливі діти, нова нація на підтримку онкохворих дітей лікарні «Охмадит», який відбувався у Київському національному академічному театрі оперети, розповідає керівниця. На сцену вийшли 25 областей України. І знаєте, неперевершені такі відчуття, коли Україна єдина. От в той момент на сцені саме це і відчула. Дуже б хотілося, щоб це було дуже знаково для нас, що всі області єдині в один момент. А це день перемоги. Я точно знаю, що він не за горами. Збирачка та реставраторка національного вбрання каже, у старовинній вишивці, прикраса, головних уборах закладено код роду, енергетику наших пращурів. Це спадок, який нагадує нам, що ми українці, що ми маємо бути сильними, такими, як були вони. Проєкт «Нація» з першого дня повномасштабного вторгнення підтримував людей. Я постійно постила в себе на сторінці старовинні строї тих місць, де відбувалися в той момент бої. Я весь цей час знаходилася саме тут, в Києві, я нікуди не виїжджала. Мені треба було підтримати свою сім'ю, бо в мене діти служать. І тому я рахувала, що я маю бути тут разом з колекцією. Колекція теж нікуди не вивозилась. На підтримку Збройних сил України фотопроєкт «Нація» командрував світом. Наразі відбулися презентації у Бельгії у місті Гент та в Італії у Генуї. Ксенія мріє про перемогу України і про те, що колись вона відкриє музей старовинного вбрання у рідному Хмельницькому. Я дуже мрію, що колись в нашому місті ми відкриємо класний музей, куди будуть ходити наші діти, онуки, і ми їм будемо розказувати про нашу історію, бо діти мають її знати. Наталія Поляниця, Суспільне новини, Хмельницький.